Мене звати Піп Фіцемобі. Кілька місяців я розслідувала справу Енді Белл. І між іншим, вони взяли не того. Це не він писав. Якщо не він, тоді хто? Це ми повинні з'ясувати. Мільйон розбіжностей у свідченнях про ту ніч. Будь-хто з них міг убити Енді. Про що ви тут перешіптуєтесь? Теніс. Нюци. Макс Гастінгс. Він збоченець. Ти йшла за мною? Ти дуже мила, Піп. Якщо дізнається, що ти його шукаєш, то захоче і тебе усунути. Енді, поговориш з нами? Це погано закінчиться. Це було 5 років тому, і всі, крім тебе, хочуть забути про це. Я лише хочу дізнатися правду. Ми тепер на крок попереду поліції. Сел був єдиним підозрюваним. Молодець, сержантка. Сержантка? Що ти задумав? Побачиш. Час кінчати з цим. Я вже втратив Сел, а тепер ще й тебе? Хто ти, Енді Белл? Take it!